Бійці полку Кастуся Калиновського у Луцьку – це білоруси, які з початком повномасштабного вторгнення стали на захист українських земель. На Волинь вони приїхали, аби бути готовими до будь-якого сценарію. Є опасення, вот, для того, щоб бути готовими к часу X, например, да, если он настанет. Мы приехали сюда для того, чтобы, скажем так, наладить контакты, посмотреть, где, как, что мы будем действовать в случае угрозы нападения на Луганскую область. Бійці полку воюють у найгарячіших точках із початку повномасштабної війни. У перші тижні війни вони визволяли Київщину, зараз один із батальйонів на Донеччині. Сейчас у нас стоят два батальона. Один стоит в Запорожской области, второй батальон работает в Бахмуте.